Хочу зазначити, що фільм «Фелікс» переклали англійською, і автори вже домовились про благодійний показ стрічки на Кіпрі в місті Пафос. Також отримали кілька пропозицій допомогти провести покази в Німеччині, Канаді, Англії, Литві, Польщі. І це свідчить про неймовірну підтримку України у світі. Про агресію Росії не забувають і в Америці. У Нью-Йорку відбувся традиційний український фестиваль, який проводять там наші мігранти вже майже 50 років поспіль. Та цього разу він сильно відрізнявся від попередніх, бо на кожному кроці біля кожного намету згадували про війну в Україні і збирали гроші на підтримку ЗСУ. Лідія Плішка спеціально для нас відвідала фестиваль і зібрала звідти усе найцікавіше. Тобто українське село. Колись він був дуже недорогий, і тут селились іммігранти з України. Зараз ціни на житло тут підскочили колосально, але він все одно залишається таким осередком української культури. Тут є українські музеї, українська церква, українські ресторани, і раз на рік влаштовують великий український фестиваль. Цьогоріч у день відкриття фестивалю не пощастило з погодою. Майже весь день сильно дощило. Утім, ані гостей, ані учасників це не зупинило. Навпаки, під дощем гарячий борщ та пухкі вареники смакували ще краще. Цей фестиваль Українська церква Святого Юра проводить вже 47-й рік поспіль. Та з початку повномасштабної війни в Україні тут не тільки танцюють і продають тематичні речі. Нині це великий волонтерський пункт. Ось тут, наприклад, за донат можна написати листа українському солдатові і навіть запечатати його жовто-синім сургучом. Тут ми зробили таку акцію: напиши один лист і врятуй одне життя солдата. Таким чином, якщо ми напишемо лист, заохочуємо людей, українців і американців, робити донації для того, щоб ми мали можливість придбати якомога більше турнікетів і таким чином врятувати життя. І наші захисники, як ви бачите, і захисниці, вони перед наступом читають листи. Це є дуже такий емоційний, як на мене, дуже важлива частина підтримки. У цьому ж наметі волонтери збирають гроші на дрони. Дмитро Топ, співзасновник організації Liberty Ukraine, показує усю лінійку коптерів, які вони зараз купують для української армії. Це матріс М30Т з тепловізійною камерою. Дуже класна штука, того, що його камера, в принципі, працює на 10 кілометрів. Це допомагає нам з, так скажімо так, більш безпечної відстані робити розвідку і спостерігати за ворогом. Ми офіційно зареєстрований фонд в Америці, і, в принципі, наші проекти, наші ініціативи, і ми, в принципі, проводимо фандрейзинг по цьому світу. Нещодавно ми їздили туром з Океаном Ельзи, тобто ми були, якби, відповідали за благодійну частину взагалі туру, який називався Help Ukraine, так само збираючи кошти на дрони. Волонтери тут всі. Хтось представляє величезні фонди з мільйонними оборотами, а поряд – намети з товарами з українською символікою. Тут збирають гроші для жителів одного маленького містечка. Ми походження Тернопільська область, маленьке містечко, районне селище міського типу Козова. Ми надсилаємо гроші, надсилаємо то, що нам замовляють, наприклад, зимою замовляли оці берці. Тобто ми надсилаємо, як то говориться, директно до нашого регіону. У нас є волонтерська організація, називається Благодійний фонд Козівщини, і який займається суто нашими земляками, які воюють на сході. Тобто вони доставляють все, що непохідно, на схід. Присутня тут одна із найстаріших у Нью-Йорку українських організацій – Союз Українок Америки. Всі товари на їхньому столі – ручної роботи. Більшість з них привезли з України. А печиво та льодяники зробили місцеві дівчата. Так, я виробляю ці печива, льодяники, різноманітні мереги, пиріжечки українські. Всім дуже подобається, гарно в нас купляють з вишнями, з яблуками. Ми збираємо гроші і потім ми покриваємо листи, які нам надходять з України. Гуманітарна допомога для військових частин, для госпіталів. Тобто ми все збираємо та закуповуємо. У нас є волонтери, які працюють, які допомагають нам покривати витрати. Але гроші, які всі йдуть на потреби України. Ми нічого не залишаємо собі.
Біля намету зі стендом Валерія Залужного вишукується ціла черга. Волонтери жартують. Головнокомандувач Збройних сил України буквально притягує до них відвідувачів. Молимося на нього. Боже, бо то є наш захист. Тут пропонують усім охочим подивитися в окуляри віртуальної реальності. В них фото і відео наслідків війни в Україні. Більшість знімає окуляри у сльозах. Ми не могли такого навіть уявити. Ви бачите усі ці міста та селища, як вони виглядали до та після атаки. Я сам з Німеччини, ми знаємо про війну, звичайно, в нас багато біженців, але це реально дуже сильний проєкт, коли ти бачиш такі фотографії. Серед гостей фестивалю не лише українці. Є й чимало американців та інших туристів. Хтось зазирнув випадково, проходячи повз, когось привели друзі. Усі хвалять українську кухню та запевняють, про війну тут, в Америці, ніхто не забуває. Ми повинні допомагати українцям. Це 100%. Адже це важливо не тільки для України, а для решти світу. Ми повинні назавжди зупинити Путіна та допомагати всім країнам НАТО, всій Європі. Якщо ми це не зробимо, які країни він спробує захопити наступними? Фінляндію, Естонію, Латвію, Литву. Ми не повинні це допустити, тому наша допомога Україні має лише зростати. Найчастіше американці заглядають у намети з вишиванками. Його власниця Мирослава Семерей приїхала сюди із Вашингтона. У фестивалі бере участь вже 23 роки поспіль. Каже, в неї є сорочки на будь-який смак та гаманець. Є Карпат, є Полтава, є Буковина, є нові, новітні, є античні, старі, є музейні речі, є з музеїв, які були під бомбардуваннями, і ці речі є так само виставкові, показові. Є багато із музею людей і колекціонерів, які колекціонують, вони приходять, навіть американці, і вони приходять і купують якось. І вони знають, що це таке є. Вони знають, що Україна багата мистецтвом, і знають, що українці роблять це руками, і вони люблять це, шанують і колекціонують. Раптом у натовпі переполох. На фестиваль приїжджають українські військові, які в Америці проходять реабілітацію. Їм буквально не дають пройти. Кожен другий кидається обіймати і дякувати. Айдарівець Василь Левченко з Харкова воює вже давно. 24 лютого зустрів під Волновахою. В Америці йому лікують роздроблену ногу і протезують руку. Я знав, що українців багато в Америці, але коли я приїхав сюди, я був здивований, що наскільки багато і наскільки дружні всі. Я спілкувався з американцями, я питав, як вам українці, вони кажуть, ви відрізняєтесь від всіх інших націй, ви дуже дружні, ну, нема таких націй, тут немає в Америці. Так є, так, да, деякі там, да, так, які так більш, ну, якби, ну, є якісь там комунікації між ними, а так, як українці, так немає. Я думаю, ми взагалі зараз для світу є відкриттям. Ближче до вечора злива затихає, і люди підтягуються до сцени. Для гостей співають і місцеві колективи, і запрошені з України. На цей раз це лідер гурту «Плач Єремії» Тарас Чубай. Лідія Плішка, Олеся Вишневська з Нью-Йорку, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».